Поттер, пей Барбі. Сюрприз! Ти серйозно? Нічого ж не змінилося. А ось і помиляєшся. Воу! Гене! Я миттю все виправлю. Ледве не забув. Ого, що це було? Вау! Ні слова більше. Для тебе тільки найсвіжіше. Моя квіточко. Ах, така краса. Втім, вона не зрівняється з твоєю. Ти такий романтик. Ах! Ані руш, порушники. Оближте зброю. Це ж секатор. Чи він заборонений? Тобі місце за ґратами, негіднику. Мабуть, сталася помилка. Прошу, не треба. Розкажеш про це в суді. Лялечко. Аго, куди ти її ведеш? Вона ні в чому не завинила. Хочеш із нею? Я можу це влаштувати, ковбою. Здається, він не жартує. Так буде довго. Трум-трик. Що це? Припиніть негайно. Тільки не в'язниця. Випустіть. Аго, подруго, чому волаєш? Що? Не сіпайся, бо гірше буде. Зі мною жарти кепські. Отримуй. Ауч, ти що це робиш, га? Я від тебе й мокрого місця не залишу. Прошу, не треба. Не можу дихати. Мені чужого не треба. Трум-трик. Аго, що з моїм волоссям? Поглянь. Це доволі непогано. Чому волаєте? Я ще не прийшов. Не юрміться. Русалко, виходь. Я? Дякую, офіцере. А як щодо мене? Аго, відчиніть. Маю наказ випускати тільки русалок. Збагнула? Приємного ув'язнення. От за що? Треба вибратися звідси. Наберу Кена. Хай, Кене. Хай, Барбі. А де ти? Мене забрали до в'язниці і випускають тільки русалок. Поглянь. Ти не жартуєш? Тобі там не місце, Барбі. І що за дурні правила? Я знаю, як вибратися. Бачиш? Я можу стати русалкою. Так, це справді твій шанс. Ото ці звіти. Жодного спокою. В тебе все гаразд? Десь я тебе вже бачив. Що? Не може бути. Ви помилилися, офіцере? Я тут з метою вологого прибирання. Що це? Мій відпарювач. Без нього, як без рук. Кене, я тут! Апчхі! Тут така пилюка. Леле, чи дасте серветку? Гидота! Аго, ти прибери в камері. Я не хочу до камери. Хочеш, прибирай, я кому кажу. І поквапся, щоб від цих шмарклів і сліду не лишилося. Бе, яка гидота. Ви надто жорстокі. Холодний душ. О, ти приніс іригатор. І помив мені туфлі. Так зворушливо. І тут не пропусти. Огидно. Тримай, Барбі. І не забудь про сауну для обличчя. Я тебе врятую. Я можу поприбирати і всередині. Якось підозріло. Але від безкоштовного прибирання не відмовлюся. Ножбо. Якщо двері відчинено, то тут недалеко і до втечі. Куди пішла? Ані руш. Барбі кортить повернутися за грати. Що ж, я зробив, що міг. Бувайте. Іди геть. Аго, що це з дверима? Прочиняйся. Її що, заклинило? То я вільна? Та ні. Аго, чи можна обережніше? Ах, було неприємно. Зате тепер можна трохи розслабитися. Почнімо з обличчя. О, блаженство. Так гарно пахне. Хто це? Привіт, крихітко. Такий апетитний. Аго, що це з вами? Ви мене чуєте? Прокиньтеся. А, то ви покупець? Я вас слухаю. Така чудова річ. Це робоміксер? Скільки коштує? Аж ніяк. Ви можете розрахуватися за нього лише танцем. Що ж, потанцюємо. Почнімо? Тільки веду я. Ми так не домовлялися. Це не обговорюється. Мені щось лячно. Танго – танець пристрасті. Рівних мені в ньому немає. Аго, вам можна легше. Він мій. Прокиньтеся. Чи я можу забрати це? Так, так, забирайте. Це теж мені. Всього найкращого. Добрий день, офіцере. А ти що тут забув? Прошу, моє резюме.
Отже, новенький. Забери, я все одно читати не вмію. Кух, здається, поталанило. Ані руш. Хе-хе. Що ви собі дозволяєте? Свавілля якесь. Кене, не думала, що ще тебе побачу. Ти врятуєш мене? Так, це тобі допоможе. Адже для кісок так чарівно. Дякую, поправуся, відклеїлося. Справді? Ніякого. Аго, новенький, обернись. Що там? А ти мені відразу не сподобався. Вибачте, пане. Підйом і виходь. Бувай, любий, і дякую. Що ж час побачити цей гаджет у дії? Почнімо з одного локона. Як же він опорається? О, так, крутезно. І де це було раніше? Вийшло просто приголомшливо. А мені подобається. Ага, перший пункт можна викреслити. Зачіска, що там далі? О, так, я знаю, що мені потрібне далі. Як би туди дістатися? Аго, і чому це я не маммі лонглегс? Розтягуйся. Ха, і так годиться. Нумо, руку не підведи. Є, я дістала. Що ж, до роботи. Здається, тут усе. Спершу нумо накреслимо на пластику плавець. Суперово, тепер вирізуємо. Головне не виходити за межі. Готово, те, що треба. Тепер зеленим маркером намічаємо лусочки. Додамо кольорів. Гарненько, чи не так? Перший плавець готовий. Це мені теж знадобиться. Вдалося. Клеєвим пістолетом з'єднуємо деталі. Прикрашаємо намистинками. Чудово, можна приміряти. Ува, отак. Має просто приголомшливий вигляд. Що далі? Так-так, намисто. Отак, допоможеш мені? Аго, голубе, ти ще працюєш у пошті? Можеш дещо передати для мене? Є! Сподіваюся, Кен отримує моє послання. Не хотілося б, щоб воно загубилося. Цього буде достатньо. Поквапся, голубе, я на тебе розраховую. Благаю, знайди Кена. Лети! А? Здається, в мене проблеми. Ой, гаразд, тоді діємо по-старому. Сподіваюся, з ним все гаразд. Не може бути. Це ж... Скібіді-доп, я тут, Барбі. Ха, а тобі личить. Все для тебе, красуне. Ось твоє намисто. Кене, ти мій герой. Дякую. Воно просто чарівне. Тільки пахне якось не дуже. Але все одно дякую. Ти просто неперевершена. Ауч! Ідеально. Дякую. Бувай. О, так. Та коли ж мене вже випустять? Я тут більше не витримаю. І за що мені це все? А це звідки тут? Цікаво. Бадмінтон. Аго, офіцере. Ну, ми зіграємо. Гадаєш, переможеш? Тоді подавай. Мене ще ніхто не обігравав. Тоді готуйся до поразки. Тільки не це. Грати мені заважають. Але я не здамся. Ха! Відбив! Ауч, моя голова! Ха! І ти вважаєш себе гравцем? Він глузує з мене? Ай, моє обличчя! Так боляче! Оце в мене удар! Що? Так гарно! Це просто ідеальна луска! Зовсім як у русалки! От так! Треба обрамити цю красу! Для рівних стрілок є чудовий лайфхак! Він мене ще жодного разу не підводив. Можна починати. Таке поєднання кольорів гарно пасуватиме для русалки. Краса! Наводимо контури, а мені личить. Готово! Час переходити до губ. Так значно краще. Поквапся, до тебе прийшли. Укине, ти тут, коханий. Як ти там? Я страшенно сумую за тобою. Знову після них мити скло. Як подолати цей бар'єр? Ага, ось і рішення. Друзі, допоможіть, будь ласка. Поставте вподобайку, щоб ми знову могли обійнятися з Кеном. Та що ж це таке? Друзі, я вас благаю, треба ще трохи. Ми чекаємо на ваші вподобайки. Гегей, вдається? Барбі, дякую, любі глядачі. Я така рада. В мене дещо для тебе є. Як ти любиш? Охоронець їх забере. Тільки не це. Що вдіяти? Ви мені все розповісте. Хе-хе. Вибач,
Ом-ням-ням-ням. Такі гіркі. Але з них вийдуть чудові парфуми. Готово! Сподіваюся, це тобі допоможе вибратися. Дякую, Кене. Альпійська свіжість. Моя улюблена. Що це? Польові квіти? У моєму відділку? О-оу! Я вся пропахлася ними. Допоможи! Дай-но подумати. Як щодо цього? Тільки з хімчистки. Оу! Що? Кене, ти просто чарівник. Знову врятував мене. Не збагну. Куди подівся запах? Він помітив. Лови! Воу, це що в мене вийшло? Це все він. Геть з будівлі! Офіцер Майкл на варті запахів. Вибач, Кене. Моя зочіска. О, ні, що зі мною коїться? А-а-а! Побачення завершено. Геть до камери. Гаразд. Залишився тільки хвіст. Гадаю, я впораюся. Так. Агов, Кене, мені залишилося отримати лише хвіст. Я щось зметикую. Агов, пані, не хочете обмінятися? Серйозно? А вже ж, прошу. Дякую. Це тобі дякую, гарнюне. Ну все, я пішла. Бувай. Нарешті, бо вона мене лякає. Залишилося якось доставити це Барбі. А ось і тумблер. Трум-трік. Нічого не відбувається. Воу! Невже вдалося? То це зменшувач, а не телепорт. Теж згодиться. Сподіваюся, я встигну. Вперед, Барбі-мобіль! Врятуй свою господиню. Готово. Головне, щоб за нами не було хвоста, адже він і так у нас. Ха-ха. Такий кумедний щоденник. Що це? Невже Кену вдалося? Я так і знала. Хвилинку, це що, виделка? Я ж не просила. А цей хвіст? Гаразд. Приміряти все одно варто. Що ж? Трум-трік! Аби хоч спрацювало. Ге-гей! Такий чудовий хвіст! Дякую, виделочко. Чудово! Аго, офіцери, погляньте сюди. Я все зробила. Відчиняйте. А, чого тобі треба? Отже, тобі вдалося. Ну, ми поглянемо. Здається, ти дійсно впоралася. Хороша робота. Ти вільна. Ура, на все добре, офіцери. Час вражати. Хочеш на волю. Трясця. Моя квіточка, я цього не подарую. Не треба, благаю. Прощавай. Що? Від мене ще ніхто не тікав. Отримуй. Ні, що ти зі мною вчинив? Ах ти ж, на це немає часу. Ледве втекла. Агов, всім привіт. Ну що, покликали те опудало на вечірку? Ой, вибачте. Обережніше, я миттю все виправлю. Ха-ха, та це ж не опудало, це клоун. Я викликаю поліцію. Що? Навіщо? Я все поясню. Поясниш все у суді. Хто зіпсував вечірку? Це все вона! Заберіть її, хочеш! Час прогулятися до в'язниці, Ньорде! Для тебе вечірка закінчена! Але це несправедливо! Випустіть мене звідси! Зачекай, зателефоную згодом! Запам'ятай, нерди відстій! Русалки рулять! Ну за що ви так зі мною вчиняєте? Тільки цього не вистачало! То вона також прийшла без запрошення? Чи з вами все добре? А ти як думаєш? Мені треба тебе сфотографувати. Друзі, я на фотосесію. Тільки не усміхайся. А я й не збиралася. Ось і чудово. Здається, в мене виник план. Це саме те, що потрібно. Зараз я хутенько змотаю собі хвіст русалки. Готово. Я приніс штатив собі. Ти готова? А вже ж, офіцере, русалки завжди готові. Я кажу не усміхатися. Навіщо так волати? У нас такі правила. Оце потвора. Гидота. Ще й ці прищі. Невже вони настільки великі, що вилазять із світлин? Хоча дякую. Так хоча б в особисту справу влізе. Дякую вам. Аго, не підморгуй тут мені. Повертайся до камери. Та я просто хотіла подякувати вам за обличчя. А це що таке?
Поглянь, у нас є план визволення. Ова! Друзі, де ви це дістали? До речі, ідеальна шкіра ж в мене вже є. А як щодо нової зачіски? Я згодна. Почнімо. Тоді тобі знадобиться ось це. Ніколи не користувалася таким. І не будеш, вона моя! Але мені треба лише на кілька хвилин. Що ти робиш? Маю власний план. Отакуй, так швидко? Час тікати. Це мені знадобиться? Сподіваюся, не помітить. Що може бути кращим за старий пончик? Стривайте, а де ви в'язнені? У нас втеча! Тривога! Кот червоний! Червоний кот! Навіть не думай, що я тебе не дістануся, Ньорде! Ось ми і зустрілися! Цей неймовірний запах волі! Надихалася! А, тільки не це! Прогулянку завершено! Час повертатись до камери! Все-таки доведеться діяти за планом. Не засмучуйся, дитинко. Я поцупила в нього плойку. Отакої. Цікаво. Мені подобається. А можна тепер я спробую? Закручуємо локон і вмикаємо гаджет. Просто краса. Чудово. Ще один пункт виконано. Ніколи не бачила себе такою гарною. Хто тут? Агов, заборонені речі не цікавлять? У мене є дещо. Цікаво. Я би не відмовився від бластера. А я візьму джойстик. Я також. Руки геть. Кожному по одному предмету. Гаразд. Тоді міняю його на плойку. Люба, ми так давно не бачилися. І навіщо вони зняли ту насадку? Як вони чистять зуби? А можна й мені спробувати? Дуже потрібно. Це не гігієнічно. Хоча я готова обміняти на скелет русалки. Він має бути в мене на кормі. Благаю. То ти про це? Забирай разом із парукою. Тепер я покажу тобі весь світ. Бувайте. Неймовірно. Спрацювало. Від чого саме цей джойстик? Привіт, це твій тюремний магазин. Чи хочете придбати мушлі на будь-який смак та колір? Чудово, беру. Bad boys, what you gonna do? Ой, не тікай. Такий дивний. Спробуй приєднати чек до нього. Слушно? Wrong trick. Завантаження програми керування завершено. Вдалося. А тепер ходімо до крамниці. Ось так. Ой, а що як? Гей-гей, сподіваюся, це мій розмір. Добрий день. Дайте, будь ласка, мушлі та фарбу. Okay. Звісно, офіцере. Завдання виконане. Агов! Місію виконано. Дякую тобі. Оу, що це було? Мені потрібна відпустка. Чудово. Ідеально підходить. Можемо викреслювати топ. Не можна розкидатись чипами. Ну, ми ліпше під'єднаємо його до нашого комп'ютера. Добре, що маю диплом хакера. А тепер ми пограємось. Чудово, що за гра? Повір, тобі сподобається. Так і знала, що цьому восьминогові не можна довіряти. Ува, такий гарнющий хвіст. О, ні, акула, треба пильнувати. Ухилилася? Треба якомога хочіше звідси тікати. Замок? Друзі, допоможіть мені добути цей хвіст. Вам треба поставити вподобайку під цим відео, щоб замок відімкнувся. Покваптеся, будь ласочка. Щиро вам дякую. Ви найкращі. Ге-ге-гей. Пасує ідеально. Все, акуло, раунд-реванш. Так, я чемпіонка. Ура. То в нас новенький? Ви не маєте права. Я не Ньорд. Те, що ти з'їв Ньорда, вже про щось каже. Агу, що вона робить? Ну ж, бо посунься. Злізь, ти мене розчавиш. Так зручно, не думав, що ти така м'яка. Злазь, рятуйте. Ух, ледве викараскалася. І чому це мені так не таланить? Це я також заберу. Ось тепер те, що треба. Так несправедливо. О, обід? Дуже вчасно. І не кажи, ха-ха. Ми мусимо розправитися з цим хлопцем. Згодні? Аго, не ображай нашу подругу. Аго, відпусти мене, в мене алергія на молюсків. Ха, отримав. Злізь з мене негайно. Благаю, випустіть мене. Я так не можу. Ну ж, бо злізь уже. А що, так можна було?
А тепер знімемо шубку. Неймовірне полегшення. Залишилися хіба що ноги. Справу зроблено. Мені якось одразу тут не сподобалося. Що ж, спробую сісти в іншу в'язницю. Хай щастить, невдахи. Обернись. Далеко зібрався. Від мене ще ніхто не тікав. Оуч! Виходьте, час попрацювати. Інуло без сюрпризів. А тепер, ледарі, хоч іж до роботи. Ваші пензлики, починайте фарбувати. Це шанс закрити ще один пункт. Час переходити до макіяжу. Хагі, відвертатимеш увагу охорони. Залюбки! Агов, геть в'язницю! Аніруш, в'язниця – твій новий дім. Не смій так казати. Вам нічого не можна доручити. Повертайтесь до камери, ворушіться. Більше я вас не випущу. А це ми ще побачимо. Поглянь, що я знайшла. Можемо переходити до макіяжу. Використовуємо смужки для трафарету, щоб стрілки були рівними. Синій чудово пасуватиме. Такий насичений. Ну ж бо, подруго. Що ж, до роботи. Ось так. Акуратненько. Гадаю, вдається чудово. Додамо зеленого. Тепер я справжня підводна принцеса. Звісно ж, у русалки мають бути розкішні вії. Чудово! Агова, це що таке? Гадаю, тобі це знадобиться. Дякую, Люба. Трішки блиску мені вочевидь не завадить. Тільки поглянь на цю красуню. Завершальний штрих – помада. Я чарівна! Що відбувається? То це ти злий восьминогу. Хоча я знаю, як мені це допоможе. Тепер нанесемо візерунок лоски. Поглянемо. Крутезно! Можеш викреслювати макіяж. Куди це ти його поніс? Тебе це не стосується. Аго, поверни негайно. Куди ти повзеш? Тут йому точно від мене не сховатись. А ось і список. Зачекай, це крамниця іграшок. Здається, я знайшла вихід. На волю. Ой, тут потрібен ребрендинг. Уявляєш? Це ж моя ув'язнена. Благаю, не треба. Тільки цього не вистачало. Як він це зробив? Ага, догралася, лялечко. Надалі не чіпатимеш мої речі. А я не чіпав. Ува, а це що таке? Гадаю, це ключ до свободи. Ауч. Оце дурненькі, купилися. Ну ж, бо проходьте, і хучіш. І без витівок. Я стежу за вами. Збагнули? Ось накачаюсь, і тоді тобі мене годі зупинити. Ну, ми навчимо науки цього малого зазнайку. Здається, я готовий до нових ваг. Зачекай, я виб'ю нам вихід на волю. Почнімо з тебе. Ух. Дріт. Гадаю, я зможу щось зробити з цим. Кілька вузликів тут. Кілька вузликів тут. Чудово. Тепер приміряємо. Обмотаємо навколо руки. Я можу щось додати? Перли. Чудово. Нанизуємо намистини. Поглянь, у них американські гірки. Моя прикраса майже готова. Ува, така краса. А тепер трум-трік. Просто шедеврально. То що, салаги, час дати вам майстер-клас. Зараз покажу, за що мене називають великим Майком. Раз, два. Ось і все, розігрівся. Оце так сила, оце так міць. Ого, схоже, намічається битва машин. Тепер я, ну жбо, хват і... Ох, така важелезна, відпусти. Шоу завершено. Може, мені хтось допоможе? Тільки не знову. Мій Шаркі, хто з тобою це вчинив? О, неприємно. Що ж, доведеться допомогти? Розпочинаю непрямий масаж серця. Так, мені вдалося. О, Шаркі, ти знову зі мною. Відсвяткуємо це танцями з Фортнайт. Дякую тобі. А ось і винагорода за твою допомогу. То це мені? Дякую. Вона чудово вписується у мій образ. Гадаю, можна звіритися зі списком. Чудова робота! Ура, вітаємо! Тепер, коли ти вже не ньор, а русалка, я можу тебе випустити. Ви її не бачили?
Моя дружина зникла. Ось вона. Люба, я страшенно сумував. Нарешті ми знову разом. А як щодо мене? Візьміть мене до сім'ї. У мене чудове резюме. Гадаю, ти чудово впишешся. Ува! Спасибі! А це що таке? Цікаво! А як щодо походу в кіно? Я згодна. Тоді вперед! Ми на місці. Не так швидко. Вампірам вхід заборонено. Такі правила. Ех, не поталанило. А я йду. Стривайте. Мокрим сідницям тут теж не раді. Зачекай, я миттю владнаю. Агов, не посіюй, зубастий. Ти не станеш у нас на дорозі смертна. Арррр. Ох. Шлях вільний, Люба. Ходімо. Сушитимеш сидіння. Ха-ха, оце так крутизний фільм. Ну, ми сходимо ще раз. Оу, я дещо забув. Агов, дякую, що підіграла. Нема питань, зубастий. Дякую. Ну, ми поглянемо, чим ми тепер займемося. Час переходити до зачіски. Здається, я бачила в Ютубі один лайфхак. Покажу дитині. Оце чудово! То ми можемо зробити так само? Ну, ми спробуємо. Якщо ти готова, то я вмикаю пилосос. До роботи! Спершу збираємо все волосся в пучок і утримуємо його. Дивовижно! Тільки не рухайся. Зараз я все зроблю. Що? Куди це вона поділася? Агов, ти тут, крихітко? Спершу вона, тепер мої губи. Люба, що відбувається? Це все пилосос. Та як він посмів? Все, я викликаю його на дуель. Прибери свій хобот від моєї обраниці, мерзенна машино. Я тобі покажу, як чіплятися до пані. Отримуй. Ой, вампі. Крихітко, чи в тебе все добре? Ого, тобі подобається, як я прикрасила свою зачіску? Так, це дуже стильно. Ну, ми тільки я заплету тобі кіски. Це буде супер-комбо. Дякую, дуже гарно. Мене дійсно годі упізнати. Це був неабиякий бій. Що то з тобою? Я чемпіон вітальні у реслінгу. Ра! Урсула годувала їх лише вівсянкою. Жах! Будь ласка, припини. Що це за нелюд? Мені лячно. Врятуй мене. Що трапилося, малюку? Там моторошна Урсула. Тобі нема чого боятися. Не будь боягузиком. Ти ж вампір. Так, ти маєш рацію. Маю дещо, щоб ти про це не забував. І нехай у цьому плащі всі бояться тебе. Збагнув? Будь сміливим та зухвалим. Непогано вдається. Тепер я справжній Сигма. Суперово. Дай на 5. З чого це раптом? Молодець. Руки геть. Гаразд, я зрозумів недоторку. Моя школа. Так, наводимо чистоту. Люба, чи ти станеш моєю дружиною? Зараз? Я не готова до такого. Що? Після всього, що було? Заклинаю тебе погодитись. На мені це не працює. Друзі, якщо ви вважаєте, що я повинна погодитися, то ставте вподобайки під цим відео. Ти ж сам бачиш, вампе. О, ні, друзі, благаю, поставте вподобайку. Русалка, моє кохання. Дякую вам. Ого, я згодна. Ти не пошкодуєш, Люба. Ну, я тебе обійму. Гей, вітаємо. Ах, чекаю, не дочекаюся медового місяця. Якщо ми вже тепер одружені, то й обов'язки по дому ділимо між собою. Ох, оце я красень. Хіба так можна? Маго, я теж хочу таку краватку. Ну, будь ласочка, віддай. Негайно зупинись. Віддай чи задушу. Гаразд, згода. Тільки спершу, ну, ми зробимо кастом. Ця краватка буде просто зубодробильною. Додамо ланцюжок. Ох, яка краса. Кілька деталей не завадять.
Чорне жабо додасть аристократичності. Ще й подарунок від мене. Тепер це твоє. На таке, вочевидь, не можна вдягати. Ось тепер ти справжнісінький вампір. А мені дістанеться екземпляр з офісних часів. Ха-ха, ти маєш жалюгідний вигляд. Я так 3 роки ходив. Усі в коледжі будуть від мене шаленіти. Супер стиляга. О, вампе, ти такий романтик. Тільки з тобою. Матуся, це тобі. Ха, ніяково вийшло. О, крихітко, це так зворушливо. Бачив, який талант має? Тату, це тобі. Ви лиш погляньте. Фу, ти просто повторюєш. Я люблю маму більше, збагнув? Ні, я люблю тата більше за тебе. Та ти просто підлабузник. Друзі, напишіть, а кого більше любите ви, маму чи тата? Щоб такого зараз послухати. Ха, зараз тобі зовсім не буде що слухати. Ого, стривай, що це ти робиш? Хе, ось так краще. Що ти накоїв? Відчепися від мене, божевільний! Аго, припиніть! Мамо, поглянь, що він вчинив з моїми дисками! Уявляєш? Дай їх сюди! Є ідея! Лише трішки фантазії! Що це таке? О, вау, це крутезно! Мамо, дякую тобі! Вже кортить погратися з нею? О, коти її до мене! Тоді лови! Ова! Я рада, що ви більше не сваритеся! Трум-трик! Дуже круто, тату! Ще пак! Хм, а що мені ще лишилося? Польоти теж є у списку! Час!